Шановна президія, шановні колеги депутати, шановні присутні, пропонується на ваш розгляд депутатське звернення міському голові Долинської міської ради Дирєву Івану Ярославовичу, депутата міської ради Зинковича Миколи Миколаївича. Депутатське звернення. До мене, депутата Долинської міської ради, звернулись жителі села Оболоня, водії шкільних автобусів, водії рейсового автобуса Оболоня-Яви з приводу катастрофічного стану ділянки автомобільної дороги місцевого значення Долина Верхній Струдень-Лецівка, яка знаходиться в межах села Оболоня, це вулиця Шевченка. Протягом останніх років на цій ділянці дороги проводились тільки частковий, неякісний, поточний, ямковий ремонт. Водночас дорогою активно користувалися вантажні автомобілі нафтогазових підприємств. Це важковагова та негабаритна техніка, лісовози, тягачі, приватні вантажівки, які незаконно вивозять торф і так далі. Дана ділянка дороги знаходиться в причущому стані. Деякі ділянки у суцільних ямах. На деяких ділянках дороги повністю відсутні асфальтоване покриття. Відсутні дорожні знаки, обмеження руху, особливо в небезпечних місцях. Занедбані споруди дорожнього водовідводу. Наявні суми ґрунту. Звужені водосточні канали вздовж дороги через маневри водіїв при об'їзді ям і виїзду на втічі дороги. Ситуація особливо загострюється у дощову погоду, коли на даній ділянці утворюються величезні калюжі і пересуватися пішоходами автомобілем стає дуже складно. Такий стан дороги спричиняє значні соціальні проблеми для села. Зокрема, це перешкоджає вчасному прибуттю на виклики швидкої допомоги дітей на навчання, які підвозяться шкільними автобусами до двох навчальних закладів – Долинського ліцею номер 1 та Оболонської ЗОШ перших-третіх ступенів. Щоденно ставить під загрозу здоров'я життя дітей. Неналежний стан дороги часто стає причиною виведення з ладу шкільного автобуса та власних автомобілів водіїв. Відповідно до розпорядження Івано-Франківської обласної адміністрації номер 781 від 20.11.2015 дана дорога обслуговується службою автомобільних доріг Івано-Франківської області. Це 26,2 км. І в тому числі комунальними службами Долинської міської ради. Це 23,8 км. Задля найшвидшого вирішення ситуації, що склалася, керуючись статтями 13.21 Закону України про статус депутатів місцевих рад, статті 49 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу, перше, вжити всіх можливих заходів з метою здійснення ремонту даної ділянки дороги. Друге, доручити фінансовому управлінню при розподілі невикористаних залишків бюджету за 2020 рік, в тому числі сільських, передбачити кошти на ремонт вказаної ділянки дороги. Третє, внести на розгляд комісії з питань бюджету та фінансів питання про виділення коштів з місцевого бюджету для ремонту згаданої ділянки дороги. Четверте, рекомендувати старості села Оболоня звернутися до начальника Долинського відділення патрульної поліції, Калицького відділу поліції, головного управління Національної поліції України Івано-Франківської області. З вимогою зафіксувати порушення щодо утримання і обслуговування дорожнього покриття та до служби автомобільних доріг Івано-Франківської області з вимогою скласти дефектний акт на дану ділянку дороги. П'яте. Звернутися до головного відповідального виконавця служби автомобільних доріг Івано-Франківської області з вимогою на коротші терміни привести дорожнє покриття до нормального стану відповідно до технічних правил ремонту і утримання вулиць та доріг населених пунктів до ДСТУ. Шосте. Звернутися до голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації з вимогою включити дорогу Долина Верхній Струдень-Лецівка, перелік доріг, ремонт яких фінансуватиметься з обласного бюджету у 2021 році. Сьоме. Звернутися до начальника Донецького відділення патрульної поліції з вимогою внести зміни в схему організації руху даної ділянкою дороги. Восьме. Звернутися до начальника КП «Комунгост», перенести дорожній знак, рух транспортних засобів, маса яких перевищує 5 тонн, заборонено, ближче до перехрестя вулиці Оболонської та Шептицького. Встановити такий же знак в кінці села Оболоня зі сторони Верхній Струдень. І дев'яте. Звернутися до підприємств нафтогазової промисловості Долинської громади, які користуються дорогою з проханням сприяти виділенню коштів на ремонт даної ділянки дороги. Дякую за увагу. Дякую, Микола Миколаївича. Давайте до секретаря.